Привіт-привіт. Так, запропонувала мені привітатися сьогодні з вами моя дружина, тому окреме вітання їй. Знаєте, я зіграв з ЗРГ. Багато хто пропонував поміняти мій карачок на саме цю снайперську гвинтівку, але, я думаю, не змінилося після кількох ігор з нею. Ця снайперка не замінить каряку. В першу чергу через те, що через снайперський приціл, який обмежує огляд, цю снайперку можна використовувати тільки на дальній дистанції. І використовувати її як реак на середній ближній дистанції неможливо. Єдиний вихід – це робити фаззумчики з ЗРГ, але це ще те заняття. Оцінити геймплей з цією снайперкою ви зможете в моєму відео. Ще 300 гривень треба. Нахрі зразу бабло. Піднімайте! В середині в нас! Кек, нок! Найс, добиваем. Я лоу, давай. Ладно, вставляй. Блин, я нокнулся. Під газу. Давай, я обігаю перший. Я на тишці. Ой, стишка. Я вилізаю. Я з вікна зайду. Нок. Ну ладно, 46 метрів. Ні, вони нижче пробуємо. Може мене пушити, зверху можеш прокрити. А хто тебе стріляє? А, це походу другий на даху. Блях, перекинув? Норм. Форм. Вона підсвітив. Я там нокнув чал, але... А, десь будиночку. Між першим і шом, походу. Там. Жаня. В четвертому, вроді. Та. Крак, нок. Там ще снайпер є. Я нок! Там закинути, якщо нок, хочеш. Давай! Найс. Ну двоє нок тут. Ой, good job. Отут чел вікне. Двоє. Одного нокнув. Я йду. Найс, піднімайся вже. Нас на тавері. Нок. Найс. Get fire on my target. This is Phoenix 3. Strike inbound. Прибігаю до правих. Біля магазу. Ще раз даун. Добив. У нас отут що? На тавері і в нас на правих. Чую його. Праві двоє і прямо перед нами, можливо, в вікні тавера. Вже ми можемо підніматися. Отут нок. Ні. Нок. Ай-яй-яй, не добив. Блін, довго, я би з коряка вже добив. Дві. А, побіг, напевно, я піднімав. Ніфіга собі, тут аймпанч! Ой-ей. Ти що, здеш кончиш там? Ладно. Давай тоді синемо. Чи-чи-чи! У нас це зона. Рухте? Так, тоді є плиточка. Тому. Ой, він на тавері! Yeah. Треба спускатись, бро. Він відкопив свого. Треба спускатись. Перебігає з магазу. Крек,
О, тут, тут, тут. Його чел на зелений виступ. Найс був. Воно, воно, наху. Нок. Найс. Це другий. Їздає бабку. Це входу глас? Та, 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 та. Та, ласт. А, та. Дай його санку. Кіл. Найс. Бум. Хороший кат. В сторону червоного нікого. В сторону жовтого 24 метра ближче до лівих на дорозі. Лівих їх пукало. На дорозі ще є 26 метра в ту сторону. Там бачу, пройду на дорогу. Пукнув? Піднімаєш на бля. Може застанте, стань і зараз буде пушити. Застану. Там ще один на тебе вистрибує, тімейт. Як його? Він за тобою. Тут він. Найс. Та-та. Що призваний ще? Що ти? Трофі систем деплойд. Yeah, what the fuck? Я його кидав. Бранкет, Рофе і Патрічів. Вікно з лівих направо. Ліво направо. Я не можу зрозуміти, звідки він в мене поки праве, походу. Shit. З лівих і з правих вікно. Ага, бачу. Ліві, крек. Нокнув. Ліві? Правих. А де ліві був? Кіл. Кажи. Крек, в нас на першому поверсі. Міна була. Призм. Позначу. Дальній код. Крек? В нас в середині. Піднімається близько. Ой, бля, да. І середня вийшла, з бобка, тебе хочуть. Я в середню вийшла. Живе, живе, живе. Вставляюсь. Вона справа пукають. Мені треба хлопу. Найс. Найс. Мене з призона пукають. Не дають жити. Я ментом. А, дюлька. Угу. Вижило, норм. Та зараз бачу, гандала. Алло, вона тут не ще є. Нок. Найс. Кіл. Піднявся до нас. А в тебе є. Найс. А в тебе є датчик? Є, тут ще є один. Кластерном, дала. Блін, я не розумію звідки. Воу, воу, воу. З перших. Добре. Під мазом. Я його запустив. А ні, вони не заходять. Бро, ти мене підставив, бо я вийшов. А, окей, добре, добре, я з тобою. Призірка на мене. 18 метрів попереду. Отуда. Він в будці, походу, в кутку. Мене запалив. Мене теж. Балкон, балкон у нас. Двоє балкон. Перший? І перший, два балкона. Бля, я не бачу звідси. Кут і над тобою. Можуть пушити. З мого кута не видно. Добре. Нахід там над тобою. Найс. Чекай, щоб мене не запушило, якщо можеш. Я заєбав. You've got gas moving in. Все, я схожу до жовтого. Бля, там же зона. Наді мною я. А, чекай. Поживе, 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 поживе. На другому балконі я чел.
Він здох чи він с**ався? Та, напевно, с**ча. Вони двоє наверху. Я з маскою оббігаю їх. Я підвал зайшов. Я їх буду зажимати. Ти піднімаєшся? Та-та-та. Ну, або піджимає. А, вони мене чекали, чи мене звідки вбили. А, мене зверху чел вбив. Там двоє наверху. Так, двоє тут зверху. От, біжуть. Так. Найс, окей, добре, я... Отут чел. Бля. Я вся. Я йду до тебе. Крек. Він один, двоє. Та-та, один. А другий на нові. Його друг. Ну. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Gas is right on your tail. Застрелять, ну пану. Дай перебігти, сука. Ой, найс, добре, вони там. Зараз, напевно, зафайтці. Я собі хай візьму. Gas is closing in. Relocating the safe zone. You're losing ground. Move it. Ой, добре, боже. Ой. Ластовий один. Люди! Хорош. Зробив один кіл кінці. Блін, це була важка катка. До речі, моя ЗРГшка!